Летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України. Щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. О! Привіт усім! Радий вітати вас на уроці української мови в 9 класі. Моє ім'я Ігор Хворостяний. Сьогодні розглядатимемо тему Безсполучникове складне речення та розділові знаки в ньому. Спочатку пропоную пригадати з попередніх уроків. Маємо три основних види речення: безсполучникове, сполучникове, а також речення з різними видами зв'язку. Сполучникове своєю чергою буває складносурядне і складнопідрядне. Не варто забувати, що безсполучникове речення це складне речення, частини якого пов'язуються без сполучників чи сполучних слів, а лише за змістом та інтонаційно. Погляньмо на приклади: Стараса Шевченка. та стогне, Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Погляньмо на граматичні основи. Дніпр підмет, Реве та стогне присудок. Перша граматична основа. Друга. Вітер-підмет завива присудок. Отже, погляньмо на зв'язок між цими двома граматичними основами. Ми не маємо ані сурядних, ані підрядних сполучників. Частини приєднуються лише за змістом та з допомогою інтонації переліку. Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива. Інший приклад з Павла Григоровича Тичини. Подивилась ясно. Заспівали скрипки. Перша граматична основа Подивилась. Маємо лише головний член співвідносний з присудком. І скрипки-підмет заспівали присудок. Дві частини, тире між ними, відсутність сполучників. Говоримо, що це речення є безсполучниковим складним реченням. Які ж бувають види безсполучникових речень, і з допомогою яких смислових відношень частини цього речення поєднані між собою? Перш за все, речення можуть бути або з рівноправними незалежними одна від одної частинами, або, як ви вже можливо здогадалися, з залежними нерівноправними частинами. Про це буде наступний слайд. Які ж смислові відношення між частинами? Одночасності, послідовності. І зіставлення або протиставлення. Погляньмо, на приклади. місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. На те, що це смислові відношення одночасності події і явищ, вказує сам сенс речення. Місяць, зіроньки, човен пливе, всі ці події відбуваються одномоментно, схоплено в одній єдиній миті. Послідовність. Це означає, що події будуть розгортатися одна за одною в часі. Пригріло сонечко, обсохла земля, потягло орача в поле. Спочатку пригріло сонечко, потім обсохла земля, тому що сонечко пригріло, і потягнуло орача в поле, бо час настав. Зі ставлення або протиставлення. В нашому прикладі, з твору Тараса Шевченка, буде протиставлення. Не русалонька блукає. То дівчина ходить. Ми протиставляємо образ людини, яка нагадала очевидно ліричному героєві Русалоньку. Але і він спершу подумав, що це Русалонька, але ні, це дівчина ходить. Я протиставляю Русалоньку і дівчину. Як ви можливо помітили. Дуже вже ці приклади речень нагадують складносурядні речення з єдиною лише відмінністю в тому, що немає сполучників сурядності. А й справді рівноправні незалежні частини ми легко можемо будь-яке складносурядне речення перетворити на безсполучникове, банально викинувши з нього сполучник. Уявімо: і місяць на небі, і зіроньки сяють, і тихо по морю човен пливе. Легко трансформуємо в складносурядне речення. Інший вид речень з нерівноправними відносно залежними одна від одної частини. Якщо попередні речення легко трансформувати з складносурядних, то ці речення елементарно перетворюються зі складнопідрядних речень, у яких так само частини є нерівноправними, залежними одна від одної. Які ж смислові відношення між цими частинами можуть бути? Наслідку, причини, умови. Часу, доповнення і пояснення. Погляньмо, на приклади. Защебетав Соловейко, пішла луна гаєм. Маємо причинно-наслідкові зв'язки. В результаті щебета Соловейка, розляглася луна по гаю. Якби Соловейко не щебетав, то й луни б не було, відповідно. І не треба долі дорікати. Всіх не може обігріть вона. Справді, тут дуже легко вставити сполучник Бо зі складнопідрядного причинного речення. І не треба долі дорікати, бо всіх не може обігріти вона. По суті, це смислові відношення причини. Чому не треба долі дорікати, бо всіх не може вона обігріти? Умови. Зрубав дерево, посади два. Ми легко можемо сказати, якщо зрубав дерево, то посади два. Коли зрубав дерево, то вже посади два. Тобто, якщо зробив це, то зроби і це. Часу. Гаї шумлять, я слухаю, із Павла Тичейне. Думаю, тут додаткових коментарів не потрібно. Ми маємо певну часову маркованість, часове забарвлення, гаї шумлять, я прислухаюся до цього шуму. Доповнення. Вірю. Розум темне, зло поборе. Вірю, у що саме? Що розум темне, зло поборе? Ось ця частина доповнює, пояснює цю частинку, виражену присутком вірю. Пояснення. Зелений яр сьогодні незвичайний. Ми можемо сказати, а чому саме він незвичайний? Хисткий туман хитається на дні. В цьому незвичність цього вечора. Коли ми аналізуватимемо розділові знаки в безсполучниковому складному реченні, звернімо увагу на інтонацію, на смислові зв'язки і маємо певну підказку, як простіше запам'ятати, розділовий знак у тому чи іншому безсполучниковому реченні. Кому ми ставимо, якщо маємо інтонацію переліку зв'язки одночасності, послідовності чи спільності дії? Як я вже натякав? Частини такого безполучникового складного речення можна з'єднати з допомогою сполучника і: горить жоржини цвіт прощальною красою, над садом золотим курличуть журавлі. Я легко можу сказати: горить жоржини цвіт прощальною красою і над садом золотим курличуть журавлі. І, звісно, це смислові зв'язки одночасності, тому що воднораз, коли «і горить жоржини цвіт, над садом золотим курличуть журавлі. Інший приклад, інший розділовий знак. Крапка з комою. Це інтонація переліку, смислові зв'язки так само одночасності, послідовності чи спільності дії, лишень потрібно пам'ятати такий нюанс. Якщо частини безсполучникового складного речення значно віддалені за змістом, ми ніби маємо два блоки інформації. В одному блокові говориться про одне, в іншому про інше. Акцент зовсім на інших смислових речах. І якщо речення поширені, усередині вже мають розділові знаки. Тобто речення надто перевантажено кожен із цих блоків певними чи ускладненнями, е, хай то е, відокремлені члени речення, звертання, вставні слова чи вставлені конструкції тощо. То для того, щоб відділити перенавантаженість речення розділовими знаками, знову ж таки між його смисловими блоками ми ставимо крапку з комою. Погляньмо на приклади. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, ніде не чуть людської мови. Ми маємо кілька блоків. В першому блоці йдеться про листя, в іншому про хмари, в третьому про сонце і в останньому про відсутність людської мови. Тобто, по суті, частини безполучникового складного речення розповідають нам про різні блоки інформації. І ось це велике речення, всередині якого, як ви можете. Спостерегти є крапка з комою. Тож дикий терен, при дорозі, зростивши листячко колопати, почав під каменем суворим гаряче місце колупати, скрутивши пружно стебла, гнучі, він ліз і рив, забувши в тому. Погляньте: перший блок цього складного речення ускладнений відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, на це вказує суфікс вши, зростивши. Далі. Цей блок теж має відокремлену обставину, виражену дієприслівниковим зворотом, скрутивши пружно стебла, гнучі. Крім того, в цій частині є і однорідні члени речення: ліз, рив, однорідні присудки. І ще одна відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, забувши в тому. Таким чином, в реченні вже багато своїх розділових знаків, і бодай якось відокремити смисли цих речень ми ставимо між двома блоками їх. Крапку з комою. Інший розділовий знак. Двокрапка. Інтонація пояснювальна, смислові зв'язки, доповнення, пояснення, конкретизація змісту, вказівка на причину. Їх легко запам'ятати з допомогою підказок. Перша підказка. Друга частина безполучникового складного речення пояснює, доповнює першу, розкриває її зміст. Погляньмо, наприклад, серце забилося радісно. Чому воно радісно забилося? Ми під'їжджали до міста наших мрій. Друга частина безполучникового складного речення може вказувати на причину або підставу того, про що йдеться в першій частині. Рибалки майже не полювали, звірі і птахи жили на острові Вільно. Звірі і птахи жили на острові Вільно, це причина підстава того, що рибалки майже не полювали. І третє. У першій частині є дієслова знати, чути, бачити, розуміти, вирішувати, дивуватися, дивитися, які самі собою вимагають якогось пояснення, певної конкретизації. Тобто дивитися на що, чути що, бачити що. Глянь, моя мила, зорі повисли над Дніпром. Інакше можна сказати, глянь моя мила і побачи що, що зорі повисли над Дніпром. Ще один розділовий знак це тире. Інтонація зіставлення, смислові зв'язки зіставлення, протиставлення, причини і наслідку, умови, порівняння, часу, зміна, подій, висновок, підказки як легше це все запам'ятати. При зіставленні чи протиставленні. На небі сонце, серед ним я. Я зіставляю цю картинку. Я уявляю ниви і на їхньому фоні стою я. І сонце світить угорі. Зіставлення. Ще сонячні промені сплять. Досвітні вогні вже горять. З Лесі Українки маємо різке протиставлення. Я протиставляю, одні сплять сонячні промені, а вогні уже горять, незважаючи на те, що там ще все сонно. Протиставлення. При швидкій зміні подій чи несподіваному наслідку рано вдарили морози, ліс знову зазеленів. Третє, якщо в першій частині зазначається час, умова, наслідок того, про що говориться в другій частині. Прийшов ранок, збудились дороги. Приклад часу, так? коли прийшов ранок, то збудились дороги. Дмитра день без снігу, ще не буде зими. Умова: якщо в день Дмитра не буде снігу, то ще не буде й зими. Грім гримить, земля тремтить класична причина і наслідок. В результаті грому і звукових коливань тремтить наша земля. І четверта підказка: якщо зміст другої частини порівнюється зі змістом першої. Подивилась ясно, заспівали скрипки. Вже наведений сьогодні приклад. Якщо узагальнити, спростити і систематизувати все те, що ми щойно розглянули на таких великих таблицях, можна все це звести до простішої схемки, яку рекомендую вам запам'ятати, зафіксувати. Двокрапку між частинами безсполучникового складного речення ми ставимо, якщо між цими частинами за сенсом можна вставити слова а саме. Бо люблю її чому? Бо вона прекрасна людина. Лишень без цього бо. Люблю її, двокрапка, вона прекрасна людина. Але я можу це «бо» вставити. Тире. якщо можу між частинами вставити, але і що ж? І який наслідок? Якщо то, коли, то забудеш рідний край, тобі твій корінь всохне. Якщо забудеш рідний край, то тобі твій корінь всохне, втратиш свій зв'язок з рідною землею. Кому ми ставимо, коли між частинами можна вставити сполучник І місяць на небі, зіроньки сяють. Я легко кажу місяць на небі і зіроньки сяють. І крапку з комою, якщо частини далекі за змістом, і мають свої розділові знаки, і цих розділових знаків надзвичайно багато. Повправляємося. Спробуємо розставити розділові знаки в таких реченнях: Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Навіть з попередньої моєї підказки і з тієї ілюстрації, яку я наводив до цього, ми вже знаємо, що між частинами цього речення мають бути коми. Але спробуємо проаналізувати. Перша граматична основа місяць, вона співвідносна з підметом, проте поруч є обставина на небі, і це двоскладне, неповне речення. Отже, перша граматична основа місяць, друга зіроньки сяють, і третя човен пливе. Між цими частинами я легко можу вставити сполучник І. Місяць на небі, і зіроньки сяють, і тихо по морю човен пливе. Інтонація тут відповідна переліку, перерахування. Я е, легко вбачаю, що тут певна одночасність подій, це все відбувається одночасно. Отже, потрібно ставити коми між частинами цього безсполучникового складного речення. Друге речення: не кидай в солому, і сама згорить. І село спалить. Не кидай іскри в солому. Чому? Бо вона і сама згорить, і село спалить. Ми можемо поставити тут двокрапку, хоч речення і складносурядне. Третє речення. У лісі дзвеніли пилки і лунали удари сокир, то будували нові будинки. На те, що між частинами складного речення потрібно поставити тире, вказує навіть слово. «то». У лісі дзвеніли пилки і лунали удар і сокир, тире, то будували нові будинки. Запам'ятайте, як правило, ми ставимо тире перед словами це, то ось. Коли мені підхлібник тисне руку, тікаю геть від нього сам не свій. Це речення складно підрядне. І ми пам'ятаємо, що в складно підрядному реченні найпоширенішим розділовим знаком є кома. Справді, між підрядною частиною, коли мені підхлібник тисне руку, на те, що ця частина підрядна вказує сполучне слово коли, я ставлю кому, тікаю геть від нього сам не свій. Інколи автор для підкреслення і посилення того, що відбувається певний наслідок, і для інтонаційної виразності другої частини може додати після цієї коми ще й тире. Тоді буде так, коли мені підхлібник тисне руку, кома, тире, тікаю геть від нього сам не свій. Наступне речення: таке моє давнє правило ніколи не шкодувати за тим, чого не можна повернути. Проаналізуємо речення, скільки в ньому граматичних основ. Бачу, що три: таке моє правило ніколи не шкодувати за тим, друга частина, і чого не можна повернути, третя підрядна. Між першою і другою частиною у нас безсполучниковий зв'язок. Немає жодного сполучника ані сурядності, ані підрядності. Між другою і третьою сполучне слово чого. Отже, це підрядна частина. В підрядній частині ставлю кому перед чого. Це легко. А між першою і другою частинами. Таке моє давнє правило. А яке саме? А що саме? Мені потрібно з'ясувати, конкретизувати попереднє речення. Отже, я ставлю дві крапки. Яке саме? Ніколи не шкодувати за тим кома, чого не можна повернути? Наступний приклад: трапиться слово зрадливе, геть його сину гони. Тут легко побачити модель: якщо трапиться слово зрадливе, то геть його сину гони. Відповідно, я поставлю тире. Коли маємо ось цю конструкцію, якщо то ставимо тире. Трапиться слово зрадливе тире, геть його, кома, сину, кома, гони. Сину відокремлюємо комами, оскільки це звертання. Отакий і рости, сину, цікавий до всього. Життя треба знати. В цьому реченні маємо дві частини. Отакий і рости сину цікавий до всього, перша частина. Життя треба знати, друга частина. Зв'язок безсполучниковий. Спробую проаналізувати. Почну з двокрапки. Чи можна вставити бо отакий і рости сину цікавий до всього? Бінго, можна. Бо життя треба знати. Отже, справді я ставитиму в цьому реченні двокрапку. Сину так само відокремлюватиму комами, оскільки це є звертання. Отже. Отакий і рости кома, сину, кома цікавий до всього двокрапка. Життя треба знати. Спробуйте і ви зробити кілька тестових завдань. Перше, між частинами безсполучникового складного речення треба поставити двокрапку в рядку. В усіх реченнях розділові знаки пропущено. Варіант А. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Б. Будеш учитися, буде результат. В. Дівчата готуються, хлопці навчаються, учителі переймаються прийдешнім. Варіант Г. Не будеш готуватися, успіх тобі не усміхнеться. І варіант Д. А вас я б просив допомогти іншим порадою. Ви чудово склали зовнішнє незалежне оцінювання минулого року. Правильна відповідь на це завдання варіант Д. А вас я б просив допомогти іншим порадою. Я легко вставляю. Бо ви чудово склали зовнішнє незалежне оцінювання минулого року. Отже, на місці пропущеного Бо має бути двокрапка. Другий тест. Тире треба поставити між частинами безсполучникового складного речення. Окремі розділові знаки в прикладах пропущені. Варіант А. Любіть книгу, вона допоможе вам розібратися в строкатому плетеві думок, навчить вас поважати людину. Варіант Б. І, здавалось, розстає сніжинка. Варіант В. Будеш сіяти сумом, вродить печаль. Варіант Г. Запахло дужче осінню листя пожовкле, як із кульбаби пух. Вітер рвав і кружляв ним по голих городах. Варіант Д. Серце забилося радісно. Ми під'їжджали до моря. Правильна відповідь на це завдання. Варіант В. Будеш сіяти з сумом. тире вродить печаль. Третє тестове завдання. Кому треба поставити, якщо до частини сонце сховалося за Хмари, додати варіант А. Хмари шкинулися врізнобіч. Варіант Б. Чекай поганої погоди. Варіант В. Воно втомилося постійно сяяти. Варіант Г. Стежити за ним я більше не міг. І варіант Д з півночі повіяв вітер. Правильна відповідь на це завдання варіант Д. З півночі повіяв вітер. Отже, дорогі учні, спробуємо тепер систематизувати, узагальнити все вивчене до цього. Прочитаємо текст. Тихо і нудно. І спека пекельна. Нікуди вже далі, ось ось має щось трапитися. І десь далеко, за темною смугою лісу, обізвався Грім. Легко і радісно зітхнув густий хуторський парк із столітніми дубами. Тихо забриніли маленькі шибки в низенькій хатинці землянці, що притулилася самотня до панського парку. Щось насувало грізне. Потемніло, завітрило, закрутила курява. В цьому тексті є сім речень. Спробуємо проаналізувати, які з цих речень є складносурядними, які складнопідрядними, безсполучниковими, простими неускладненими, чи простими ускладненими. Якщо в нас буде просте ускладнене речення, ми вкажемо, чим воно ускладнене. Перше речення: тихо й нудно, і спека пекельна. Для того, щоб з'ясувати, це просте чи складне речення, тобто. Якийсь із перших трьох варіантів відповіді, або якийсь із двох останніх, слід підкреслити граматичні основи. Тихо і нудно, перша спека, підмет, є пекельна присудок, друга граматична основа. Граматичних основи дві, отже, речення складне, і ці варіанти нам уже не підходять. Погляньмо на засіб зв'язку між граматичними основами. Маємо сполучник І. Отже, це складно сурядне речення. Друге речення. Нікуди вже далі. Ось ось має щось трапитися. Граматичних основ дві, частин дві. Нікуди вже далі перша, ось ось має щось трапитися друга. Отже, речення складне. Погляньмо на засіб зв'язку. Сполучники відсутні, частини з'єднуються лише з допомогою інтонації та змісту. Отже, речення безсполучникове. Третє речення. І десь далеко, за темною смугою лісу, обізвався грім. Граматична основа одна. Грім, підмет, обізвався присудок. Отже, це речення просте. Лишилося з'ясувати, воно ускладнене чи не ускладнене, ускладнене відокремленою уточнювальною обставиною, десь далеко, а де конкретніше саме за темною смугою лісу. Отже, це просте ускладнене речення. Ускладнене відокремленою уточнювальною обставиною. Четверте речення: легко і радісно зітхнув густий хуторський парк із столітніми дубами. Підмет – парк, присудок зітхнув, інших граматичних основ немає. Отже, це речення просте. Погляньмо, чи не ускладнене воно. Нагадаю, ускладнене речення, якщо в ньому наявні звертання, вставні або вставлені конструкції, однорідні члени речення або відокремлені члени речення. Є легко і радісно, маємо однорідні обставини в цьому реченні. Отже, речення ускладнене однорідними обставинами. П'яте речення. Тихо забриніли маленькі шибки в низенькій хаті землянці, що притулилася самотня до панського парку. Шибки забриніли. Що підмет притулилася – присудок. Маємо дві граматичні основи, речення складне, з'єднане сполучним словом, що, отже, це складно підрядне речення. Рухаємося далі. Щось насувало грізне. Присудок насувало, підмет щось. Більше граматичних основ немає, речення просте, воно нічим не ускладнене, отже, це просте, неускладнене речення. Сьоме речення. Потемніло, завітрило, закрутила курява. Перша граматична основа. Потемніло. Друга завітрило. Третя курява закрутила. Немає сполучників сполучних слів. Отже, речення складне безсполучникове. На цей момент у мене все. Наступного разу попрацюємо з темою складні речення з різними видами сполучникового і безсполучникового зв'язку. Порада від мене. Спробуйте якомога більше вправлятися, виробляти навички аналізу, і учіться найголовніше застосовувати теорію на практиці. До нових зустрічей на все добре.